повинна. Будьте обережні в спілкуванні з людиною, яка буде висловлювати свої думки і почуття в прихованій формі. Допоможіть їй поділитися ними з вами прямо, перефразувавши її слова і перепитавши її про те, чи дійсно це те, що вона мала на увазі. Ви не єдиний, кому важко зрозуміти цю людину, і ви можете їй дуже допомогти. Тілець. Сьогодні робота в колективі буде приносити вам дуже багаті плоди, а спілкування з колегами буде дарувати вам радість. Ваш внесок у спільну справу буде мати дуже велике значення. Впевненість в своїх силах і прагнення до успішного виконання доручених вам справ відкриє перед вами безліч нових дверей. Близнюки. Сьогодні спілкування з сусідами або знайомими ваших знайомих може підштовхнути вас випробувати себе в ролі викладача. Можливо, ви почнете читати лекції або надавати консультації в області кар'єрних і фінансових питань. Рак. Вам буде дуже важко знайти точне і конкретне рішення якоїсь певної проблеми, з якою ви зіткнетесь, але з часом ви зумієте з нею розібратись. Ви точно відчуваєте, що потрібно зробити, і володієте необхідним для цього терпінням. Лев. Вам буде потрібно сконцентрувати свою увагу на здійсненні тих практичних задумів та ідей, які вас відвідували останнім часом. Ви будете перебувати в дуже оптимістичному настрої і не будете боятись ризикувати. Діва. Сьогоднішній день чудово підходить для того, щоб дати волю своїй уяві і привести на світ ряд по-справжньому дивовижних, незвичайних ідей. Цей день не надто підходить для прийняття доленосних рішень в області кар'єри або особистого життя, але ваші нестандартні погляди наповнять мотивацією оточуючих людей. Терези. Ви зможете зробити ряд досить відчутних кроків, пов'язаних з поліпшенням вашого фінансового становища. Ви будете рішучі і цілеспрямовані, і не будете боятись попросити у керівництва надбавки до зарплатні. Однак, з іншого боку, вам буде потрібно погасити якісь рахунки. Скорпіон. Сьогодні вам буде потрібно зберегти високу ступінь організації і чітко контролювати процес досягнення бажаних цілей. Не дозволяйте собі відволікатись на всі боки. Зберігайте позитивне світовідчуття і виступайте в ролі прикладу для оточуючих людей. Стрілець. Часом ви буваєте нерішучі навіть до банальних і елементарних питань. І причина тому часто дуже проста, просто ви не володієте всією необхідною вам інформацією щодо цих проблем. І якщо ви виділите час на те, щоб їх з'ясувати, то знову відчуєте твердий ґрунт під ногами. Козиріг. Ви будете перебувати в дуже цілеспрямованому і практичному настрої. Ви рідко приймаєте рішення без ретельного їх обмірковування. І сьогоднішній день буде вимагати саме такого підходу. Водолій. Ваше нинішнє матеріальне становище викликатиме у вас серйозне занепокоєння, тому будьте гранично обережні при прийнятті питань, пов'язаних з фінансами. Можливо, вам варто влаштуватися на роботу ще на півставки. Риби. Вас чекає дуже важливий день. Він надасть вам можливість змінити напрямок розвитку вашого майбутнього. Не опускайте тих перспектив, які будуть перед вами відкриватися. Сконцентруйте свою увагу на тих практичних і дієвих ідеях, які будуть вас відвідувати. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою, на все добре!